згідно Конституції України, ми з вами дуже добре знаємо, що право формування адміністративно-територіального устрою – це є прерогатива державної влади, держави. Вони повинні, мають це повне право вирішувати, який повинен бути адміністративний устрій держави. Але Верховна Рада України пішла на зустріч нам і був відповідно прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Але, на жаль, сьогодні давайте спитаємо більшість наших територіальних громад, що їм треба в даний час робити, вони вам не розкажуть. Тому що в нас є така звичка сидіти і надіятись на те, що може пронесе. На жаль, фінансовий стан у державі такий, і головне, що фінансова спроможність органів місцевого самоврядування на даному етапі вимагає об'єднати територіальні громади і створити їх фінансово, економічно спроможними. Тому що деяких погляди зводяться до того, що я з сусідом об'єднався, я ж новоутворена територіальна громада, хай держава мені дає відповідні субвенції, і я буду продовжувати роботу. Ні. Ми повинні створити такі територіальні громади, які повинні бути економічно, фінансово спроможні виконувати оті послуги, надавати населенню, які, будемо говорити, на сьогодні виконують міста обласного значення. Тому це дуже велика задача, вона дуже важка, і добре, що сьогодні вступає в дію офіс реформ, тому що його головна місія – це інформування і надавання організаційних послуг для органів місцевого самоврядування по формуванню якраз таких територіальних громад.